Членство України в НАТО стане внеском у мир і безпеку в Європі, адже Україна є невід'ємною частиною євроатлантичної та глобальної безпеки. Про це йдеться у безпековій угоді, яку напередодні підписали президенти України та Фінляндії. Олександр Стуб уперше прибув з офіційним візитом у Київ. Про головні домовленості в нашому матеріалі. Свій перший візит до України президент Фінляндії розпочав із оглядин зруйнованого росіянами аеропорту Антонов у Гостомелі. Наші захисники показали закордонному гостю місця запеклих боїв за Литовище і літак «Мрія», який знищили окупанти. Своїми першими враженнями Олександр Стуб поділився на власній сторінці у соцмережі X. Це символ хоробрості, рішучості та опору. Мав честь зустрітися з кількома воїнами, які брали участь у боях за Гостомель. Послухав їхні розповіді. Слава Україні! Згодом під час зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським лідери двох держав уклали безпекову угоду. Це комплексний документ системний, який закріплює співпрацю на 10 років усіх принципово важливих сферах. І я вдячний за гарантії продовження військової фінансової підтримки Фінляндією, нашої держави. Безпекова угода передбачає готовність Фінляндії надалі підтримувати Україну у боротьбі проти російської агресії, надавати довгочасну військову та фінансову допомогу, сприяти євроатлантичному курсу України. Також дві держави домовилися посилити співпрацю у політичній, фінансовій та гуманітарній сферах. Там є і про постачання систем ППО, і про надання артилерійських боєприпасів великих калібрів. Ми у Фінляндії віримо в наші двосторонні відносини з Україною, про що йдеться у нашій угоді. Також ми підтримуємо членство України в НАТО, якщо будуть виконані всі умови. На мою думку, беззаперечно, Україна – це Європа, і нам треба вжити всіх заходів, щоб Україна була в ЄС. Не словом, а ділом. Найкращим доказом підтримки з боку Фінляндії став уже 23-й пакет допомоги на загальну суму 188 мільйонів євро. І я вдячний за гарантії продовження військової фінансової підтримки Фінляндією, нашої держави. Вже станом на зараз ми отримали 400 мільйонів євро військової допомоги, і це за цей рік. І ця сума суттєво зросте до кінця цього року завдяки щонайменше ще двом пакетам допомоги. Водночас Фінляндія впевнено дивиться у майбутнє. Президент Олександр Стуб пообіцяв не припиняти підтримувати Україну найближчими роками. Ми вже спрямували 2 мільярди євро, зокрема 700 тисяч – це гуманітарна допомога. Загалом ми надаємо близько 900 мільйонів щорічно. Ми не повинні забувати, як самі долали шлях до ЄС та НАТО. Для України осилити його означатиме перемогу і поразку Росії з Путіним. Ми хочемо зіграти в цьому свою роль. Фінляндія стала 8-ю державою, з якою Україна підписала безпекову угоду. Документ буде чинним протягом найближчих 10 років. Ніна Коломієць, Геннадій Анікінко, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».